Всім привіт. Е, кури. Дивіться, несу он свиням груші, може і курям. Е, кури, а ви хочете таке, нате? Опа, будете? А, їдять он. О, ці вже внюхали, внюхали. Опа, нате. Даю, даю вам. Бандитки. Щось ти моститься постійно індичка. Може вона там несеться, де яйця падають під цей, під кролятник. Що ви, свинота? Ану, чекайте. Куць. Ану, куць. От люблять груші, капець. Дивіться, як їдять. Кабачок, до речі, не люблять. Тільки їдять, якщо давати його разом із картоплею вареною і з дертю. А так більше... Диви, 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 диви. Як вони смачно цямкають. Їжте, їжте. О, індик он до на індичці стоїть. Надо. Опа. Все, 4 вистачить. Не хочу забагато давати, щоб не обкакалися. Так. Що, індичата ще не йдуть до мене? Кохінхіни, що ви тут? Бігаєте? Так, можна вже відчиняти, нехай вже заходять потроху курчата. Треба воду їм іншу поставити буде. Оно, дивіться, що робиться. Індички вже, я не знаю, по якому колу несуться. По третьому вже. Чуєте якийсь звук? Це так у нього щось всередині відбувається, коли він індичку любить. Давайте глянемо, що тут маленькі кроленятка. Що ви, малюки? Ей, такі манюсінькі. Що ви? Вчора бараболю не давала їм. Що ви? Зайчики. Ці вже навчились, не випадають уже. Водичку поміняю. Так, а що це там таке? Це що, курчата вже грибуть мені грядки? Чи що це? А, ні. А, то ті пішли, вони їдять. А я хочу зараз полити цю, як його, короба. Теплицю ще, напевно, рано поливати. І спочатку водички налию. А що таке, кури? А? Що? Вивелось вже 8 каченяток. Квочки виводять, вже одну квочку я вигнала, вона вже відпочиває. Ось. І одна лишилася, довиводить. І віддам клієнту. Каченяток. І все. Треба цього нарвати. Соняшника кроличкам дам. Так, качка. Водичка є, кролик сидить. Індики, а що ви тут оце... Джозефіна, га? Що ти? Як ся маєш, Джозефіна? Бандітка. Вода є, тут 2 кролика лишилося. Я продала одного. Звідси, тут вода є. Тут вода є.
Давайте глянемо, що там ще. Діть, ідіть, вже заходьте. Вже може тих бентамок би загнати, поки ті ще не повернулися всі. Там вода є. О, вже на цей наїлися груші, вже лежать. І біжать всі за мною. Водичка є. А тут нема. Хтось випив водичку. Що це за такі кролі, що водичку випили? Давайте зараз, напевне, сипну чогось їсти і бентамочок, напевне, зажену. То вони там сидять, бідолашні. Давайте, йдіть сюди, йдіть. Йдіть, йдіть, маленькі кури. Давайте, що вам дати? Бараболю вже з'їли. Пшенички дати. Вже, до речі, жнива ж повним ходом. Вже пропонували мені в цьому році пшеничку привезти. Ну, я не знаю, сказав по 7 гривень. Ну, щось як для жнив це дороговато. Ще щось подивлюся. Ну, але є плюс той, що з доставкою, що це ціна вже з доставкою. Ну, тобто, що не треба буде самим їхати набирати, бо в цьому році, що в мене спина, що батько після операції не виходить у нас в цьому році їхати. Набирати, а той хлопець уже не перший рік мені возить. Але, якщо чесно, я думала, що сама ціна пшениці буде менша, а за доставку я заплачу, там, ну, понятно, що не таку велику суму. Але тепер я тепер сама не знаю, що його робити. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. А в деяких регіонах України взагалі пишуть, що зовсім невисока ціна буде на пшеницю. Там взагалі по 3,50 чи по 4 гривні. Не знаю, треба буде подивитися, яка в нас по Київській області в цьому році ціна на пшеничку. І тоді вже якесь рішення приймати. Давайте, давайте. Бачите, одної немає. Значить, сьогодні, напевне, кіт украв одне курча. Не було такого вже, скільки раз ми їх не випускали. Все добре було. А це, дивлюся, одного не можу дорахуватися, не знаю, напевне, все-таки кіт зробив своє діло. Немає одної бентамочки, я вже така розстроєна. Ну, виню себе, того, що розслабилася. Може, якийсь зальотний кіт, знаєте, бо все було добре. Пару раз вони вже бігали без, ну, без нас, без нагляду. Кш-кш-кш-кш. Ідіть, виходьте. І все нормально було, а зараз, бачите, раз і нема. Так що я не знаю. Значить, і наглядали, і все, і... Так, давайте. О, літають вже по всьому двору, дивіться. Ну, це якийсь кошмар, не курчата. Йдіть, кочка їх вже покинула, але ще водить. Ще заводить і виводить їх. А, ну, і гріла, до речі, вночі її. Хоч уже й покинула, але ще гріла. Пітушара, біжи. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Давай, заводь їх бігом. Вже спадки хочу, дітки. Ой, господи. Оце така дурна натура, оце в цих бентамок. Ще перед сном треба мене покатувати. Давайте. Кш-кш. Заводь, заводь, заводь їх. Кш-кш. Дивись. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну, бігом, заводь. Де? Поки не прикрикнеш, діла не буде. Зубоча сказала. Бандітка. Всі знають, де в них дірка, куди йти. Давай. Малі бандити. Ні, кш. Тікай. Кш. Все, кури не зайшли. Ой,
все, бентамочок головне загнали, там далі індичата підуть, каченята. А зараз хочу піти глянути, чи що там каченята, чи не довиводилися. Бо ще там скільки має бути? Ще 7, начебто. Боже, понагрібали. Австралорпи наче більш-менш обживаються в новому вольєрі. Добре їм тут прохолодно, зараз якраз спекотно, сонце є. Вечірком є, якщо в день нема. Ну, знеслися вони чи ні? Давайте глянемо. Що ви тут? Австралорпи. Нема тут яєць? А де ви несетеся? Чи ви стресанули і не несетеся? Нема поки. Ну, нічого. А ці, де бандитки несуться, я не знаю. Бандитки. Ну, давайте глянемо. Чи є де яйця? Так, тут нема. Оно є сьогодні. Так. Оно два. Там нема, тільки гнізда, он ямок понароблювали. Ага, тут два. І там одно. А тут що? Там нема, і тут нема. Так. Де хочуть, там і несуться, коротше. Так, що у вас тут? Показуй. О, є одне ще вивелося. Якесь рябе. Зайчик маленький. Що, кури, хочете? На, там трохи. Протеїн в переміжку з кальцієм. Що тут? Тут що в нас? Тут дзьобик в камері вже. Цей надкльований. Цей що? Цей, напевно, нічого не буде. Це що тут? Тут щось дивне. Може, тут нічого не буде. Цей надкльований. Цей що? Два надкльованих. Три надкльованих. Да? Ні. Да, три надкльованих і три під питанням. І одне вивелося. Молодець, курочка, виводь. Оці ще віддамо. Ну, там більше протеїна, чим кальція. А їдять. Яйця від моєї птиці можна давати. Бо від покупної, якщо я беру там, вивожу навіть квочками, я дезінфікую яйця і курям не даю кишкаралука від покупної птиці. О, Боже, напилили. Індичка, як ти мене дістала? Вставай, йди звідти. Давай, ти не хочеш бути мамою, не хочеш. Бачите, сама вже знає, тільки заходжу, вона вже все знає. Сьогодні яйця індичі, до речі, відправляла. Люди беруть ще. Так, оця квочка, яка ще хоче бути квочкою. Ми її зараз, напевне, кудись закриємо в окреме місце, щоб вона перестала квохтати. Квочка, куди тебе закрити? Щоб ти вже не була квочкою. Куди? Не знаю, йди, іди побігай десь. Іди, гуляй. Так, а ми давайте сходимо, полиємо грядку. Я вчора шкоду зробила, хотіла поляти грядку. І відбила оцю пластмасову штучку, не змогла полити. Сьогодні я це вже не повторю, цього подвига. Вон, з'єднали шлангу, зараз буду поливати. Вон тут уже посіяла трохи кропу з одного боку. А тут у мене, дивіться, поплівся гарбуз. Боже, який вредний гарбуз. Куди ти поплівся? Давай ось сюди. Це називається, Інна садила кабачки, які не плетуться. А вийшло, що плетуться. Зараз водичку лю. Там морквичка гарненька така пішла. Зараз зробимо діло. Він кроп, дивіться. Чекаю, поки він дозріє. Ось. І отак беру, і насінини вони вже обсипаються. Я беру і сію на грядку. Ось.
Але хочу першим ділом це зараз перетягувати ці кабачки, щоб вони мені тут не заважали. Ну куди ти тут лізь, дорогенькі? Ну куди? Куди собі плетися? Сюди плетися, а ти кудись в інше місце плетися. Бо мені це не подобається, що ви плететеся мені на моркву. О, все. Так. І цей кудись не туди поплився. Куди ви поплелися, га? Куди ви поплелися? Сюди плетися, назад, розвертайся і назад плетися. О, все, а моркву мені не треба чіпати. О, бачите, ось покажу зараз. Кріп ось дозрів. Я таку беру і сію. І ще на осінь тоді буде кріп. Зараз ще цю грядочку полию. Якщо граблі тут десь є, то я граблями ще його заскорожу. І все. І буде у нас ще й кріп на осінь. Я вже, значить, оцей літній кріп, то я вже не беру із свої корзини, там де в мене насіння. А вже просто насиваю вже самосіння. Так. Так, кабачки воно направила туди далі, нехай собі туди під забор плетуться, бо вони мені сюди на моркву пішли, мені це не подобається. О, слава Богу, полію трохи хоч городинку. Вчора поливала баклажани і що я поливала ще? Баклажани і перчики. Томати в нас уже все, бачите, захворіли в цьому році, пару раз ми їх обробляли. Ну це нічого не дало, почалися дощі, сирість, і воно все одно все похворіло. Якби там не пару дощів, які були затяжні, бо після них ось зараз уже другий тиждень сухо, то нічого б не було помідорам. От я дивлюся, ті, що навіть почали вже захворівати, все одно тримаються. Ну, тобто фітофтора в якийсь період пішла, бо було жарко, тоді пішов дощ, і тоді була холодна ніч, пару ночей, і вони похворіли. А якби не було цього, то було б все нормально. Ну, тобто, якби хоча б холодної ночі не було, то помідори б не поболіли. В тому році в нас не хворіли томати. Ну, може, пару кущів тільки. А в цьому році така погода, все похворіло. Ну, я дивилася, там деякі люди мені писали, і деяких дивилася на каналах, що на Західній Україні дуже дощі йшли, і також багато у кого похворіли томати. Обробляли, не обробляли, люди все одно похворіли, і нічим хорошим це не закінчилося. Так що тут все залежить від літа, я думаю. Ні, ну можна, звісно, лити тої хімії стільки, що тоді ту томати ну, в рот не візьмеш. Ну, не хотілося, якщо чесно. Так само і баклажани. Зараз почали їсти їх жуки. Бараболі вже закінчилося. Почали їсти жуки. Баклажани перелізли із бараболі, перелізли на цей, на баклажани. Можна їх зараз брати, кожен тиждень кропити. Але як тоді той баклажан в рот взяти? Це ж, ну, капець просто тої хімії не хочеться. То я ходжу, збираю. Я ходжу, мама збирає жуків. Об'їдали трохи листя, але щось та й буде. Вже он пару, не знаю, може кілограм, може 2 кілограми вже вибрали. Супер, такі солодкі, домашні, смачні баклажани. Знаєте, із хімією я можу придбати і на базарі. Он по 20 гривень, скільки хочеш за кілограм. Купуй, роби, що хочеш. Хочеться все-таки своє. Он до курчанду прорвалося вже, бігає. Дивіться, які в нас тут шикарні кущі ницько рослих, увага.
чорнобривців, щоб ви розуміли, вони мені в пояс низькорослі. Я ж розраховувала, що будуть низькорослі, а вони вийшли шикарні, здоровенні. Заглушили мені трохи капусту. Капусту, до речі, ми вже вибрали. Вони слимаки напали. Один раз ми кропили, два рази кропили капусту. Один раз від білокрилки обробили, другий раз також не було білокрилки. В принципі, її не було багато. Я розповідала, що подивимось, чи щось дасть, чи не дасть. Це жінка, яка продавала капусту, казала, посадіть. Це ж в неї я взяла і чорнобривці. Я кажу, посадіть біля капусти чорнобривці, білокрилки не буде. Ну, якщо чесно, була білокрилка, але небагато її було. Ну, і плюс то, що ми ще вирішили все-таки експеримент експериментом, але все-таки ще обробили. Один раз, здається, від білокрилки ми обробили, а другий раз чимось тим, що огірки обробляли. Від, не знаю, від чого, коротше. Ось, то не знаю. Мені здається, що цей момент із чорнобривцями працює не на 100%. Ось, ну, але капуста гарна, своя, домашня. Мама вибрала вчора всю. Качанів, напевне, 10 вийшло. То два ми до того з'їли. А з тих, що вчора вибрали, то зробили з ними голубці та заморозили, то трохи буде, може. Ну, пару цих страв буде, якось поїмо. Ось, наконець-то ця морква дочекалася, що я її поливаю, то вона вже тут така. Ну, їй тут, в принципі, нормально, я дивлюся, вона не засохла, але я десь вже її поливала тижня два тому, тому що дощик був один, а потім ще сир було, потім не було як полити, ну, коротше. Гарненька, ну, щось та є. Ну, ми все одно, це ми вирощуємо морквичку, я бадилля кладу в консервацію, коли консервую томати, дуже мені подобається. А так, взагалі, ми на зиму собі все одно моркву купуємо. До речі, хто дивився минулорічні відео, то на тому полі, де ми ото цукрову кукурузу купували, то там і моркву купували. Купив собі дві сіточки моркви, хай тобі на пів зими вистачить. Це ми вирощуємо так, щоб літом їсти. Баклажани, ой, баклажани, кабачки заодно полью, бачите? Ну і направила туди їх, нехай вони направлені будуть. Так, давайте полимо цей кріп ще. Ось такі соняшники. Дивіться, я не знаю, тут, напевне, метра 2,5 оцей соняшник. Здоровенний. Той красивий такий. Дивіться, як красива вода, соняшничок і сонце вже сідає. Десь близько 7 години зараз. Дуже гарно. І так трохи пополиваю та якусь користь зроблю. Треба вже завтра ставати робити комбікорм. Вже свиням закінчується комбікорм. Курчатам, каченятам закінчується комбікорм. Треба вже ставати і робити. Ну, а це все, я не знаю. Тут би було б непогано його скопати та посіяти. Якусь чи редьку, як сидират, чи гірчицю, але нема кому копати. Я копати не буду. У мене свина хвора. Ну, як хвора, вона нормальна. Просто, що я в цьому році перестаралася трохи з роботою. То з тими комбікормами, з тим всім, в мене немає можливості ще копати город. Я думаю, бур'яном заросте. Треба буде солому стягнути. Ось. А тут заросте, да потім все одно будемо курчат випускати сюди, щоб бігали. Та й все. Все одно на осінь вони будуть тут бігати. Тут уже в коробі не буде нічого, виберемо. Та й вони будуть тут осінь, взимку бігати. Ось. Ну, таку красу, бачите, які чорнобривці у нас. Ми капусту вибрали, дивіться, які чорнобривці. І заглушили вони трохи мені кукурузу. До речі, кукуруза в цьому році не солодка.
Зато квасоля гарна така, шикарна. А кукуруза ніяка. Не знаю, цукрову садила, щось вона мені не сподобалася. Вже варимо, вже три рази варили. І ми так її вирощуємо, щоб поїсти. І я ж кажу, трохи заглушила її ця чорнобривці. Ну, зато чорнобривці красиві. Бачите, яка кукурузка вже гарненька. Ну, качанчики такі, не знаю. Вже десь сантиметрів по 15. Плюс-мінус. По 2 десь в середньому на качані. Ой, на стеблі. Бачите, цей томат захворів. Але захворів і перестав. Ну, тобто, далі фітофтора не йде. Листя трохи, стовбур захворів, а самі ці томати не чорні. Вон, бачите, листя посохло і пару плям є на стеблі, а самі томати не чорні. Ну, хай лишається. Потім треба все буде прибрати, та й все. Вон, рукола трохи є ще. Тому що я вже заквітувала, але все одно вона в салат непогана. Полиню, нехай все одно буде рослинці приємно. Чорнобривчики підлию. Квасолю навіть не поливаю. Я думаю, там вологи її вистачає, вона там сама себе притіняє. Головне зараз полити ці огірки. Огірки люблять полив. Ну і руколу ось пополиваю. Трохи ще лишилося. Серпень місяць, вона вже така, знаєте, гірковата. Ну, але вона є. Іноді хочеться просто якогось шматок м'яса взяв, там чи ковбаски, чи навіть ставця. Зробив собі такий сендвіч, такий бутерброд. Розрізав томат, листочок руколи, соуса якогось і супер. Не треба ніякі бургери, домашні бургери. Та й плюс корисно. Рукола – це дуже корисна рослина. Там багато вітаміна С. Ми вирощуємо його, її кожен рік, руколку. А тут нічого й нема вже тут далі в коробі. Можна було б щось посадити, але, якщо чесно, немає вже ні сили, ні часу, нічого немає. Літо. Вже останній місяць літа, і літа того особливо не бачив. Пару раз виїхали, там покупалися на озеро. А так ціле літо в цьому городі. В городі, в господарстві. Вже, наче, цього городу і не хочеться зараз. Втомлюєшся від того всього. Знаєте як. Та, я думаю, люди, які тримають, то знають як. Що ціле літо ти пашеш. І те літо пройшло, вже тоді осінь, вже наче і хотілося щось зробити, бо вже відпочив, а вже холодно, вже нічого і не зробиш. Ой, що це таке? А, перегнувся шланг. Так, що тут у нас? Політи огірочки. Огірочки відійшли самі собою, нічого їм не робили. Ніяк не лікували. Томати тут начебто не хворіють фітофторою теплиці. Я їх і не хочу поливати, хай ну його в бані. Обробили ми ці огірочки. Єдине, що тим препаратом, чим томати обробляли, коли ота фітофтора почалася. Так більше особливо нічого і не робили. У мене є знайома подружка, яка каже, у мене батько через кожен тиждень чимось кропить, щось підкормлює ці огірки. Ну, я так собі думаю, знаєте, нашо нам вистачить тих, що є. Ми його вже трохи законсервували, трохи самі вже понаїдалися, закислили. Дивіться. Ну, жовті листя трохи є, ну, жовті та й жовті. Достатньо того, в принципі, буде, що є, я так думаю. Так, ось до огірочки, що в нас тут є. Тут, бачите, вони почувають себе гірше. Хоча літом, коли тільки вони почалися, то тут були кращі огірочки. Я їх вже притінила, щоб вони не горіли.
Але все одно тут також боліли вони. Та я не знаю. Ось. Ну так. Тут джунглі. Просто з цього боку джунглі. Тут квасоля, яблуні. Яблуні вже гіляки ламаються. Дивіться, скільки яблук знову буде. Мама каже, що дуже дивно. В тому році було повно яблук. В цьому році повно яблук. Напевне, на наступний рік зовсім не буде. Ну, побачимо. Ще треба дожити до того року наступного. Ось. Так що таке. Сьогодні знов довге відео. Ну, я думаю, що хто хотів господарство, побачив господарство. Хто побачив, що я пішла в город, той вже може зупинити відео. Або дивитися, я не знаю. Ось так що. Все, друзі. Всім дякую за перегляд. Півгодинок. Трішки розповіла, показала, що я тут роблю. Кажуть, знімай подовше відео. Ну от вам, нате вам довше відео. Подивитися, чим я вечорами займаюся літніми. Ось. Так що такі от діла. Все, всім пока.